У Великій Березовиці відкрили алею слави на честь загиблих захисників громади. Зараз ми, напевно, здаємо запитання собі, чому? Чому, Господи? За що? Повірте, щоб щось в цьому житті отримати, ми маємо щось віддати. Священник Віктор Здеб через повномасштабне вторгнення Росії в Україну втратив сина. Розповідає, Василь був офіцером, командував взводом, помер у листопаді 2023 року в госпіталі від поранень, завданих російською ракетою. Це сталося в часі навчань, отримали, де було скупчення більш військових, ворожі дрони побачили їх і прилетіли ракети, дуже було багато поранених і загиблих людей. Ще місяць часу боролися найкращі лікарі за життя мого сина, але на превеликий жаль, 1 листопада він помер, іде до вічності. Найкращий син. І мій, і всі, хто тут є тут вшановані, це найкращі сини, найкращі батьки цілої України, бо вони віддали своє життя за незалежність нашої держави. Олександра Руда прийшла до алеї, щоб вшанувати пам'ять загиблого сина Андрія Рудого. Каже, син все життя мріяв бути військовим. З 17-го року, здобувши вищу освіту, пішов служити строкову службу. Казав, що це його. Він дуже любив зброю. Він любив Україну, він знав історію України, будь-які події. Він міг розказати все до дрібниці. Його відпускали додому у відпустку, а він казав, ну як я піду? Тут мої хлопці, я ще трошечки. А потім, каже, в кінці року піду на відпустку. Але так ми його і не бачили. Я пишаюся своїм сином. Він в мене найкращий, найвідважніший, найсміливіший, найлюблячіший. Мій лев, мої крила. До Алеї Слави разом з дітьми прийшла Катерина Буцій. Каже, її чоловік Олег Буцій був нацгвардійцем. Зі зброєю став на захист України у 2023 році. Ми його тримали, але не втримали. Він хотів йти. Він рвався туди, він казав, хто як не ми, хто як не я. Якщо ми не підемо туди, то вони прийдуть сюди. Він герой. Самий найкращий. Один із найкращих. На Алеї Слави встановили банери з портретами 34 жителів Великоберезовицької громади, які загинули, захищаючи Україну від російського вторгнення. Про це розповів голова громади Андрій Галайко. Один в 15-му році, кіборг Іван Вітишин, і решта всі загинули вже під час повномасштабного вторгнення. Задом був вже і давніше, ми розмістили і в будинку культури, в фойє, але там десь мало місця, і кількість загиблих вже збільшувалася, і ми не могли всіх розмістити, тому шукали місце, де можна в центрі громади Великій Березовиці отаку алею розмістити. Прийняли все-таки рішення розмістити тут, біля символічної могили борцям за волю і незалежність України, де наші прадіди встановили ще в 43-му році, потім москалі зруйнували, зрівняли все, знищили, а в 91-му році наші батьки відновили цю могилу, і тут завжди проходять відправи, і ми молимося за всіх, хто загинув в боротьбі за Україну, ну, а сьогодні це пантеон слави поповнився новими нашими героями. Як розповів Андрій Галайко, на облаштування алеї з бюджету громади виділили приблизно 50 тисяч гривень. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.